кажется, на башне. Это башня показывает плитки. А мы хотим башню создать вот так вот. Там зальется солнце. А что вы меня запитали? Тут уже час, шутка чат проходит, Анатолий. Я абсолютно сказала, що люди почали вдягатися яскравіше. Перестала ходити в таких темних, безбарвному одязі темному. Воно красиво, коли такі яскраві. Як вас звати, Шрі-Ланка? І звідки ви? Як називається гурт? Остров приємних вібрацій Шрі-Ланка. Город Київ. Ой, дякуємо за настрій.